кожної третьої неділі травня весь світ згадує людей, які померли від СНІДу. Єдиний спосіб, щоб дізнатися про дана акція взагалі покликана на привернення уваги населення до проблеми ВІЛ-СНІДу, їх поширення, виявлення та лікування. На даний час лікування від ВІЛ є неможливим, але можливе за вчасної діагностики та прийому антиретровірусної терапії можливо зберегти якість та тривалість життя людини ВІЛ-інфікованої. Сказали, що кожної третьої неділі травня, сьогодні понеділок, чому так? Тому що стартував європейський тиждень тестувань на ВІЛ, і Україна, і власне благодійна організація «Світло надії» підтримує дану ініціативу і підтримує дану акцію. Тому сьогодні ми разом із комунальним підприємством «Полтавський обласний центр протидії СНІДу» запланували проведення акції щодо тестування населення. Не кожен громадянин може самостійно виділити для себе час і самостійно звернутися або до сімейного лікаря чи в кабінет довіри для того, щоб пройти тестування на ВІЛ. Але гуляючи містом, бачачи відповідну акцію, спілкуючись із нашими соціальними працівниками, які також роздають листівки і мотивують людей для проходження тестування на ВІЛ, вони можуть за 15 хвилин дізнатися свій ВІЛ-статус. Це одноденна акція? Дана акція у нас, це тиждень тестувань, так? І у нас буде тестування сьогодні біля театру Гоголя на площі. Для театру Гоголя, і буде також у суботу у нас акція з тестування на ВІЛ в торгово-розважальному центрі «Фабер». Тестування безкоштовне і анонімне? Тестування в Україні СНІД, воно є безкоштовним та анонімним. Для того, щоб пройти тестування, не потрібно мати з собою ніяких там направлень чи підтверджуючих документів. Потрібно лише звернутися до відповідного спеціаліста. Це може бути кабінети довіри в місті Полтава, це може бути СНІД-центр. Або можна звернутися до благодійної організації «Світло надії», вулиця Героїв Сталінграду, 32 поверх, і також пройти безкоштовне тестування на ВІЛ. У нас є швидкі тести, тестуються на ВІЛ за допомогою швидкими тестами на ВІЛ. Це там декілька крапель крові з пальця, і за 15 хвилин будете знати свій ВІЛ-статус. Так, або наразі також ще існує альтернатива для тих, хто боїться так певних уколів. Це оральні тести, швидкі оральні тести на ВІЛ, які також є достатньо інформативними і можна їх використовувати.